Доброго вечора всім. Доброго вечора. Ну що, я передаю слово пану Яценюку. Дякую. Нам треба перекрити короткотерміновий геп в ліквідності. Перекрити ми можемо двома шляхами. Перший шлях – брати наші росіяни. Дуже хороші люди. Щиро люблять Україну. Тільки приготовану по-російськи. І їхня пропозиція про митний союз, вона зводиться до дуже простого. Мова йде ні про який, про економічний союз, а мова йде виключно про політичний союз. Про формування нового Радянського Союзу з іншою назвою, в іншій формі, але це СРСР. Вони дадуть кредит. Я підкреслюю, кредит. За дурно гроші ніхто не дасть. Цифри ходять різні. 10, 15, 20 мільярдів доларів. Ну, це хабар. Це політичний хабар. Друге, вони зменшать ціни на газ. Зменшать ціни на газ, але також в обмін на щось. Тому що безкоштовні сири бувають тільки в одному місці. І третє, вони поглинуть Україну. Тому що, в принципі, митного союзу неможливо досягнути без України. З ким? При всій повазі моїй. З Узбекистаном, з Таджикистаном. Ну, з ким робити митний союз? Чи з Білорусією? Є другий шлях, де можна отримати ці кошти. Другий шлях – це Міжнародний валютний фонд. У нас з ними програма 15 мільярдів доларів. Цей уряд взяв 3,5 мільярда доларів, коли вони прийшли тільки в офіс. 12 мільярдів залишилось. Ситуація на Кіпрі і в Греції краща, ніж в Україні. Це загальне враження. Іншого шляху, як на мене, у нього, ніж отримувати кредити у Міжнародному валютному фонду, немає. Він більше їх ніде не отримує. Якщо він підписує угоду з Європейським Союзом, у нього реально відкривається опція для... Не у нього, я вам скажу так, у нашої компанії. Відкривається опція для отримання цих кредитів. І не тільки. Окрім цього, він отримує близько мільярда доларів макрофінансової допомоги від Європейського Союзу. І не тільки. Якщо ми підписали угоду, ми отримуємо кошти і низку програм від Світового банку, Європейського банку розвитку і реконструкції. І не тільки. Якщо ми декларуємо всьому світу, що ми з Європейським Союзом, я сподіваюся, що сюди почнуть іти гроші. Було дуже приємно, я вам щиро дякую. Набагато цікавіше і набагато якось, ну, позитивніше, я б сказав. Він мені сподобався, він жива людина, освічена, він, ну, явно говорить англійською, він зв'язно говорить. Настільки це, ну, сприймається відмінно від такого узагальненого образу політика. Ну, це людина, до якого можна ставитися з повагою.